Другий рік поспіль в Україні відзначається День добровольця. Ця дата припадає на 14 березня і не випадково. Адже в цей день, 4 роки тому, добровольчі батальйони вперше вишукувались на плацу у Нових Петрівцях під Києвом. Про сміливість та відданість українців своїй країні свідчить створення великої кількості добровольчих батальйонів. Їх налічується близько 40. В цей день у Білій Церкві вшанували пам'ять загиблих героїв біля стели Небесної Сотні. Згадуючи 14-й рік, і згадуючи, в якому стані були наші збройні сили, я пам'ятаю, як танки не заводились, тому що не було просто акумуляторів, батареї. Не було навіть дроту, щоб розкріпити цю техніку і цвяхи, щоб просто розкріпити цю техніку на платформах. І ви знаєте, саме в ті часи, і тільки дякуючи тому всенародному пориву, тим чергам військкоматах, тим хлопцям, які з Майдану прямо пішли на фронт. Тільки дякуючи цьому встояла Україна. Після чого було покладено квіти до могил полеглих у бою добровольців на Алеї Слави.